Продовжимо. А вдала знахідка цієї доби у селі Кролівці нашими військовослужбовцями Національної гвардії України було виявлено місце, де російські окупаційні війська створили склад з боєприпасами. Повідомляють у МВС України. Зокрема, було знайдено близько 100 ящиків зі снарядами, і наразі триває несення служби в звільнених населених пунктах Київської області, де окупанти залишили велику кількість зброї, боєприпасів, а також можлива робота диверсійно-розвідувальних груп.